27 квадрокоптерів за понад 5 мільйонів гривень передала Чернівецька міська рада військовослужбовцям. Це безпілотні літальні апарати різних моделей. Деякі з них оснащені нічним баченням та можуть літати на великій відстані. Техніку закупили за запитом військових. Тендер на закупівлю дронів оголосили ще влітку, утім вдалося придбати тільки зараз. Тож, які перепони зустрічаються на цьому шляху, розповідаємо уже за мить. Сьогодні, 30 листопада, на сесії Чернівецької міської ради депутати проголосували про передачу військовослужбовцям партії дронів та запчастин до авто, які закупили коштом міського бюджету. Це відбувалося трошки довго, справді, тобто це мало бути швидше, але в зв'язку з тим, що на попередніх двох тендерах заходили фірми, які умисно збивали цей тендер, не поставляючи вчасно, або умисно затягуючи строки поставки. І ті два тендери не були скасовані. Уже на третьому тендері, це слава Богу, ми все це оголосили і закупили 27 дронів. Військові наголошують, що дрони – стратегічна річ для боротьби з ворогом, тому вони вкрай необхідні на передовій. Мені тільки залишається подякувати міській раді, міському голові, що підтримує це наша не перша акція, і я надіюся, що вона не остання. Вкрай необхідні ці засоби зараз нашим хлопцям напередку, тому що це їхні очі, це їхні руки, це по великому рахунку їхнє життя. Співпраця йде з першого дня повномасштабного вторгнення, і міська рада завжди підтримує, по крайній мірі, 107-му бригаду з самого першого дня. І надіюся, ця співпраця продовжиться. На закупівлю квадрокоптерів з бюджету громади направили 5 мільйонів 400 тисяч гривень. За ці гроші придбали декілька моделей. Ну, для прикладу, цей дрон має очі вночі, цей тільки днем, має дальність польоту у них різна. Тобто по характеристиках вони всі необхідні і всі будуть використані за призначенням. І відповідно відрізняється тільки на дальність в основному свого перельоту і те, що можуть бачити на певній відстані і днем, і вночі. Разом з цим військовослужбовцям передали і запчастини до авто, орієнтовно на 900 тисяч гривень, каже міський голова. За його словами, наразі завершується і тендер на купівлю автопідйомника та шин. А на наступній сесії депутати розглянуть рішення щодо їхньої передачі військовим частинам. Крім цього, оголосили і нові тендери. Зараз теж ще оголошений тендер, орієнтовно на 4 мільйони гривень, на закупівлю ще на квадрокоптери, на фівідрони, які теж ми відправимо вам, я сподіваюся, вже на наступній сесії ми приймемо рішення за передачу. Загалом цьогоріч на підтримку військових частин виділили 188 мільйонів гривень, а з початку широкомасштабного вторгнення з громади виділили понад півмільярда. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.